Перше слово було «привіт», а далі – сльози. Військовослужбовець Сергій згадує, як подзвонив дружині після поранення. Сказати рідним, що я поранений – це ж важко. І їм це почути також важко. Сергію 41 рік. Він з Миколаївської області. Має дружину, двох синів і доньку. До мобілізації працював трактористом, а останні два місяці провів на службі піхотинцем. Аж поки одного дня на світанку не прилетів ворожий дрон. Сергій згадує, ховатися було ніде. Я побачив кров, я одразу оглох, я почав повзти, а побратими надали мені першу допомогу. Як з'ясувалося, великий уламок залетів прямо у серце Сергія. Там на фронті чоловік пережив операційне втручання. За допомогою дренування вдалося дістати залізяча, а на переламану гумілку наклали апарат фіксації. Вкрай важкого доправили до лікарні Дніпра. Тут на нього чекала ще одна операція. Є згусток в легенях, який будуть видаляти наші торакальні хірурги. Ми знаємо, що все буде добре, але ми бачимо кілька людських життів, які були майже на волоску, тому що коли попадає відламок або куля в серце, шансів майже ніколи не залишається. Та Сергій цей шанс виборов. І тепер вкрай важлива для нього підтримка від лікарів і рідних, каже медсестра. Саме пані Тетяна і принесла Сергію телефон, аби він поспілкувався з сім'єю. Він хотів зв'язатися зі своїми рідними, як і усі, щоб сказати їм, що все ну, майже добре, ну живий. Слава Богу, живий, щоб вони трішки заспокоїлись. На запитання журналістів, чого ж нині найбільше хочеться Сергію, він відповів – побачити своїх побратимів і аби вони жили у спокої, а не під постійними вибухами. Альбіна Гриненко, Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».